Єгор Грушин – неокласичний піаніст та композитор. В свої 24 він вже випустив 4 альбоми, створив збірку творів для фортепіано та написав саундтреки до 6 кінострічок. З понад 300 концертів 4 він дав у Дніпрі. Концерт в рамках туру «Together» особливий. Він розпочинає тур Єгора Грушина містами України. Що зазвичай концерти проходять в тому руслі, що є я, да, і разом зі мною музиканти, які супроводжують головний інструмент – рояль. То тут, в цьому турі, в цій програмі, якраз два рівні інструменти між собою. Другий інструмент – віолончельна, який грає дружина Єгора – Роксолана Грушина. Вона розповіла, що рішення про тур лише вдвох прийняли не лише з власних міркувань, а й за порадами глядачів. Нас дуже просили виступати саме вдвох, бо люди якось помічають між нами тут таку близькість, якусь таку інтимність, там от кажуть, він іноді так на все одне на одного дивитися, що просто так сидиш і вау. Там не тільки те, що емоції музику даєш, а якісь ще між собою. І це дуже помітно. Концертний тур налічує 9 міст. Цього разу подружжя грає відомі композиції і презентує кілька нових. Їх глядачі зможуть почути в новому альбомі, створенням якого Грушини займуться одразу після гастролей. Назву поки тримають в таємниці, але говорять, що всього буде 12 композицій. Ольга Самойленко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.